діалогів між країнами Європейського Союзу і Росією. Ось, власне, і міністр закордонних справ Фінляндії говорить про те, що Фінляндія не вважає Росію ворогом, а виступає проти її дій, порушення міжнародного права. Наскільки тут ця риторика стала? І чи немає чогось нового, коли говорять про те, що Фінляндія не вважає Росію ворогом? Здається з цієї цитати, що ніби що не всі мости спалені. Ну, дивіться, є заява, є конкретні дії. Коли ми побачимо, що Фінляндія вже більше рік як член НАТО, то це говорить про те, що НАТО є головним ворогом Росії. Якщо Фінляндія вступила в НАТО як головний ворог Росії, то вона автоматично стала ворогом Росії. І Фінляндія просто так би не вступала в НАТО, якщо б не вважала Росію ворогом. Тому, дивіться, давайте ми будемо все ж таки розділяти заяви. Ну, вони дипломатично вивірені, коректні і так далі, і справжні дії. А от справжні дії показують, що для Фінляндії Росія є ворог і загроза.